Довгі ноги, худорлявий силует, елегантна хода – це сучасний ідеал жіночої краси. Але ще близько 200 років тому все було інакше. Це був стиль чоловіків. Найдовші ноги та найгарніші панчохи завжди мали чоловіки зі зброєю. І дещо від цієї агресивності, масштабності цих чоловіків військових мають теперішні жіночі ноги. Барбара Вінкен – літературознавець Мюнхенського університету. Її називають найгламурнішою професоркою Німеччини. З 94-го вона досліджує теорію моди. Нині ж видала книжку про її таємниці. Щодо сьогодення, то можна сказати, що жіноча мода запозичує чоловічу. Найкраще висловилася про це Коко Шанель. Вона сказала, що усе життя лише те й робила, що переносила чоловічу моду на жіночу. До французької революції кінця 18 століття чоловік вважається прекрасною статтю. Носить чобітки на підборах для кращого тримання в стременах. Та шовкові колготки для більшої імпозантності ніг. Придворну розкіш довершує костюм. Його винахідник – герцог Філіп Орлеанський. Він першим починає носити санкюлот – короткі штанці. Відтоді чоловічі ноги стають прикритими, а жінки починають відкривати свої ноги. Вони одягають як панчохи, так і костюми. Але на відміну від тодішніх вельмож чоловіків, жінку, яка демонструє ноги, сьогодні, як правило, не вважають упевненою в собі, каже Барбара Вінкен. Має пройти ще багато часу, доки ми почнемо сприймати суверенну жіночність як ознаку величі. У Німеччині дуже нетолерантне ставлення до проявів жіночності у громадській сфері. Жіночність сприймають як стан, коли у голові нічого, окрім суконь, які носиш. Не дивно, що німецька канцлерка Ангела Меркель носить скромний брючний костюм і повністю пристосувалась до колег-чоловіків. Багато модельєрів дивляться на це, однак, інакше. Між жіночістю та суверенністю для них немає протиріччя. Цей підхід особлює, наприклад, мюнхенська марка дорогого одягу «Allud». Типова жінка «Allud» упевнена у собі. Вона обома ногами у вирі життя, і водночас їй не бракує жіночності. Андреа Карх – шеф-дизайнерка «Allud». Її кашмирові колекції користуються міжнародним попитом. Елегантні викройки, чітко впізнавана стать. Створюючи свої колекції, я виходжу з того, що жінки завжди мають залишатися жінками, а чоловіки – чоловіками. Ми не хочемо робити жінок більше схожими на чоловіків, а чоловіків – на жінок. Теоретику моди Барбарі Вінкен хотілося більшої гнучкості, більше чоловічості у дамській моді і навпаки. Мода робить дві речі. Вона жорстко визначає ролі статей і водночас показує, що їх можна змінювати. І вони не мають нічого спільного із природною ідентичністю людини. І у цьому полягає грайливий, підступний та інтелектуальний потенціал моди, коли вона саму себе не сприймає усерйоз. Тобто стать визначається не модою, а нашим налаштуванням, повчає Барбара Вінкен. Хто знає, можливо, високі підбори незабаром увійдуть в моду серед чоловіків –